здоров'я, діти! Доброго дня! Хай сміється мирне небо у вікно щодня! Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Сьогодні урок української мови проведу я, вчитель початкових класів, НВК номер 4, Винник Ганна Сергіївна. І почати урок я хочу дуже цікавим віршем. Дієслово – слово діє. Ходить, робить, носить, сіє. Слово плаче і радіє, усміхається і гріє. Дієслово – слово діє. Вірить, любить і жаліє. Не злословить, не лукавить. Серця ближнього не ранить. Дієслово – слово діє. Народилась і зоріє. Розвивається і квітне. Слово любе, слово рідне. Як ви, діти, зрозуміли, ми продовжуємо вивчати частину мови «Діє слово». І темою нашого уроку сьогодні буде побудова речень із дієсловами теперішнього і майбутнього часу. Не забудьте про зошит і ручку, які вам знадобляться під час уроку. Ну, а зараз почнемо урок з каліграфічної хвилинки. Ми всі знаємо, що улюблена та поширена рослина на Україні – це калина, яка ще є народним символом нашої країни. А без якої ще рослини не можна уявити собі Україну? Звісно, без верби. Як говорить народне прислів'я, без верби і калини нема України. Запишіть каліграфічно подані букви, букво сполучення, а також назву рослини. Прочитайте групи слів і скажіть, які з них можна назвати реченням. Стежина зникає у верболозах, поміж верб – соловейки. Так, перше речення можна назвати. Пригадаємо, що речення – це одне або декілька слів, що виражають закінчену думку. А друге – словосполучення. Давайте поширимо словосполучення іншими словами так, щоб утворилось речення. Поміж плакучих верб співають соловейки. Знайдіть і підкресліть граматичну основу в реченні. Співають соловейки. Запишемо речення, встановлюючи зв'язок слів у ньому. Так. Хто? Соловейки. Що роблять? Співають. Співають де? Поміж верб. Верб яких? Плакучих. Ну а зараз, будь ласка, діти, скажіть, якою частиною мови виражений підмет? Так, іменником соловейки. А якою частиною мови виражений присудок? Так, дієсловом співають. Визначте час дієслова. Що роблять? Співають. Теперішній час. Дія відбувається в момент мовлення. Поставте подане дієслово в минулому часі. Що робили? Співали. Дія відбулася до моменту мовлення. А тепер поставимо подане дієслово у майбутньому часі. Соловейки що робитимуть? Співатимуть. Дія відбудеться після моменту мовлення. Підсумуємо вище сказане і повторимо правило. Дієслова змінюються за часами.
Минулий час, дія вже відбулась. Відповідає на питання, що робив, що зробив. Стояв. Теперішній час, дія відбувається зараз. Відповідає на питання, що робить. Стоїть. І майбутній час, дія буде відбуватися. Відповідає на питання, що буде робити, що робитиме, що зробить. Стоятиме. Дякую, діти. Ну, а зараз пропоную вам трошечки пограти і провести гру «Миттєва відповідь». Вам потрібно від поданих слів утворити дієслова вжиті у неозначеній формі, тобто початковій формі дієслова. Пригадаємо, на які питання відповідають ці слова. Що робити, що зробити? Отже, починаємо. Синій. Відповідаємо швидко. Синіти. Спів. Співати. Сум. Сумувати. Червоний. Червоніти. Вигляд. Виглядати. Нахил. Нахилити. Голос. Голосити. Отже, прошу зараз повторити правило про неозначену форму дієслова, запам'ятати ще краще для подальшого навчання. Отже, неозначена форма дієслова – це його незмінна форма. Вона є початковою формою дієслова. Дієслова в неозначеній формі означають дію, але не вказують на час, особу і число. Вони відповідають на питання, що робити, що зробити. Наприклад, що робити? Чистити. Що зробити? Заспівати. Переходимо до наступного етапу роботи і пропоную вам зараз провести словниковий диктант. Але диктант у нас буде незвичайний, він буде малюнковий. Перегляньте, будь ласка, словникові слова, вставте орфограми і запишіть. Нагадую, що орфограма – це правильне написання слів за відповідним правилом або традицією. Починаємо? Вранці. Гардероб. Інженер. Мізинець. Мільйон. Океан. Портрет. Трамвай. Футбол. Чернетка. Дякую, діти. Ну, а тепер давайте трошки перевіримо написані слова, звіримо написане, перевіряємо.
А зараз пропоную трошки відпочити і дізнатися цікаві факти про нашу рідну українську мову. Діти, наша природа, також як і мова, неповторна і неоціненно багата. Скільки таємниць і невідомого криється в лісах, полях і степах. Що ви знаєте про рослину іван-чай? Чому в неї така назва? Про цю гарну рослину, на яку можна натрапити всюди. Та її властивості ви навряд чи знаєте багато. З неї можна готувати чай і салати. Іван-чаєм годують худобу, із нього роблять текстильні вироби. І це ще не все. Іван-чай – зніт вузьколистий, багаторічна трав'яниста рослина. Це медоносна, харчова, лікарська, волокниста, олійна, кормова і декоративна культура. Найвідоміший спосіб – використання суцвіть і листя зніту – це виготовлення з нього чаю. До речі, після ферментації він стає дуже схожим на звичайний чорний чай. Іван-чай вузьколистий росте на території всієї України – на галявинах, у листяних і мішаних лісах, просіках, поблизу доріг, на сухих горбах і полонинах, сухих піщаних місцях. Він одним із перших оселяється на вирубках і згарищах, створюючи затінок для інших рослин. Це рослина-годинник. Його квітки завжди відкриваються у 6-7 годині ранку. Знаєте, діти, про цю гарну рослину навіть згадується у художніх творах. Пропоную виконати вправу. Прочитайте уважно текст, розкриваючи дужки. Поставте дієслова у потрібній формі. Іван-чай великими купинами. Великі галявини. Особливо любить обгорілі місця. Скільки то бджоли з нього меду? Та цікавить він ще й своєю самовідданістю. Як? Перший морозець – усі крайні рослини. Свої голівки до середини купини. Є собою інших. Померзнуть. Крайні, а середні, як тільки сонечко підіб'ється вгору. Так пишатися, ніби ніякого морозу і не було. Для виконання наступного завдання цієї вправи ми повинні запам'ятати з вами правило, що дієслово змінюється за часами, ми це вже з вами повторили нещодавно, а ще дієслова теперішнього
і майбутнього часу змінюються за числами і за особами. За числами і за особами. Особу і час, вибачте. Особу і час дії слова визначаємо за допомогою особових займенників. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. А також за допомогою питання і закінчення дієслова. Наприклад, дієслово «займає». Що робить? Вставляємо особовий займенник. Що він робить? Отже, дієслово «займає» має третю особу однини. Дієслово «почнуть» відповідає на питання «що зроблять?». «Що вони зроблять?». Отже, дієслово «почнуть» має третю особу множини. Давайте ми з вами зараз випишемо виділені дієслова та визначимо їх час та особу і число. Так, дякую. Перевіримо. Росте. Що він робить? Теперішній час, третя особа, однини. Займає. Що він робить? Теперішній час, третя особа, однини. Наносять. Що вони зроблять? Майбутній час, третя особа, множини. Припустить, що він зробить. Майбутній час, третя особа, однини. Нахилять, що вони зроблять. Майбутній час, третя особа, множини. Затулять, що вони зроблять. Майбутній час, третя особа, множини. Загинуть, що вони зроблять. Майбутній час, третя особа, множини. І почнуть, що вони зроблять. Майбутній час, третя особа, множини. Дякую. А продовжуючи тему природи, я хочу вас запитати, як ви вважаєте, звідки пішла назва рослини мати і мачуха? А зараз розповім. Підбіл звичайний. Місцеві назви – мати й мачуха, мачушник, білух тощо. Багаторічна трав'яниста рослина. Росте на глинистих схилах, у ярах, по берегах річок і озер. Цвіте в березні-квітні. Поширена майже по всій Україні, переважно на Поліссі, в Карпатах і Закарпатті. Лікарська медоносна рослина. Так чому ж така назва мати й мачуха? Свою незвичну назву мати й мачуха отримала завдяки будові листя. Його нижня сторона пухнаста і м'яка – мати, а верхня – гладенька і холодна – мачуха. Нижня сторона листя мати й мачухи випоровує воду слабше, а тому вона мати тепліша за верхню мачуху. Ну а зараз пропоную вам релакс-хвилинку. Пропоную вам відпочити і побачити незвичне, чарівне у звичайних речах. Сподіваюсь, ви побачили, яка багата, неповторна, чарівна наша природа. Ну а зараз пропоную вам
попрацювати з прислів'ями, прочитавши і з'єднавши їх частини, а також застосувати вивчене правило на практиці. Отже, з'єднайте, будь ласка, частини прислів'їв. Що посієш, те й пожнеш. Як дбаєш, так і маєш. Сонного не розбудиш, лінивого не навчиш. Давайте ми з вами зараз знайдемо виділені дієслова і визначимо час, число і особу виділених дієслів. Посієш. Що ти зробиш? Майбутній час, друга особа, однини. Розбудиш. Що ти зробиш? Майбутній час, друга особа, однини. Навчиш. Що ти зробиш? Майбутній час, друга особа, однини. Пожнеш. Що ти зробиш? Майбутній час, друга особа, однини. Отже, любі діти, підійшов наш урок до кінця. Я дякую вам за співпрацю, бажаю успіхів у навчанні, на все добре. До побачення!